Малятка, пропоную вам сьогодні обмін. Ви мене жалієте за те, що мене скасив той вірус жахливий, просто немає сил, я повідміняла всі заняття. А я вам за це корисну інфу. І цим відео я відкрию серію, яку планую назвати «Soft Skills» для художника. Не очікуйте тут почути про креативність, тому що за версією мене креативність – це частина вашої професійної підготовки. І це soft skill для, може, айтішника, але не для художника. А от щодо тих якостей особистості, які допоможуть вам в розвитку вашої кар'єри, незалежно від того, яку вузьку спеціальність ви оберете, то їх є декілька. І бляха, вітер такий. І перша, про яку я би хотіла сказати, це здатність витримувати увагу. Оскільки ви художник, і художник – це людина, яка висловлюється через візуальну комунікацію, а людина, яка висловлюється, в принципі, передбачає, що є хтось, хто її слухає, хоче чути, а отже звертає на неї увагу, має витримувати цю увагу. Причому незалежно, позитивно чи негативно, якщо є людина інтровертна і сором'язлива, для неї це буде однаково важко. І оскільки це важко, перед тим, як рухатись далі, я хочу обов'язково запитати у вас, як ви витримуєте увагу. Як ви почуваєтеся, коли декілька людей, наприклад, замовкли і всі подивилися в вашому напрямку і чекають, що ви щось скажете? Що ви відчуваєте в цей момент?